Друзі, всім привіт! Пропоную поспілкуватися на тему, а чи взагалі реально купити зараз автомобіль в формулі так, щоб там було щастя для покупця. Але умови дуже прості. У вас є певна сума коштів. І сума коштів достатня для того, щоб купити достойний автомобіль на ринку. Це помножте на те, що ви розбираєтесь в автомобілях, ну плюс-мінус, нормально. Тобто я не кажу там про глибокі технічні знання, про зазори клапанів або відхилення угла запалення, наскільки воно відходить. Про це ми сьогодні не спілкуємось. Взагалі технічно ви розбираєтесь в автомобілях. Так от, пропоную поспілкуватися. А чи реально купити автомобіль отак легесенько, на ізі та й без геморою? Тепер традиційно розповім про саме замовлення. Ну, то воно не зовсім стандартне, тому що людина – це наш постійний підписник, глядач дуже давніх часів. І він чудово розуміється про наші алгоритми, як у нас що відбувається. Він точно розуміє, що він, як людина, розуміючися на автомобілях, йому не потрібен разовий огляд. Він хоче сразу подивитися 3-4 автомобіля за один день. Тому він швидесенько обирає експерт на день. Це людина, коли ми видаємо нашого технічного фахівця в оренду. І пішов шуршать, дивиться про ці автомобілі, розповідати правду матку про них так, як він це побачить і зафіксує з технічної точки зору. І да, треба ще зазначити, що наш замовник, він не киянин, він далеко від Києва, автомобілі саме ті, що він обрав, вони знаходяться в Києві. Звісно, що йому не тяжко приїхати в Київ, подивитися всі автомобілі тут і потім поїхати назад. Але це велика втрата часу. Люди, що цінують свій час, вони точно розуміють, що за цей час вони коштів більше зароблять, ніж коштує наша послуга. Тому він свідомо йде на те, що він замовляє у нас експерта на день. Він точно розуміє, що купивши цю інформацію, він буде задоволений. Так от, мова у нас піде про Audi A6. 15-16 рік, 2-літровий. Готуючись до огляду, ми перевірили всі автомобілі, що він надав нам до огляду. І ми розуміємо, що плюс-мінус після оглядів, ну ось один автомобіль, ось інший автомобіль, там ось третій автомобіль. Ми розуміємо, що по ушкодженням нічого страшного там нема. І вони всі повинні бути класні. Ну, принаймні, якщо їх класно зробили, то машини повинні бути отакенними. А от є ще один варіант, котрий ми точно не поїдемо оглядати. Ми в CarVertical забиваємо вінкод і бачимо, по-перше, тут є скручений пробіг, а по-друге, тут є ДТП. Ну, звісно, що нам ж цікаво подивитися на картинки, які в ДТП. Бачимо стріляні подушки, коліні на рулі. Ну, начебто так, з цього боку нічого страшного. А отут, друзі, оце добрий день. Тут, якщо хто знає, номерна рамка, вона заламлена. Це завжди будуть запитання до реєстрації автомобіля. Хоча, окей, припустимо, будь-який нормальний вміняємий експерт-криміналіст зрозуміє, що там або було втручання, або не було. В будь-якому випадку це може бути додаткова експертиза. Але зараз мова не про це. От уявіть, як можна відновити класно оці Land Rover. Не дай Боже, сюди приїде ще раз кудись цей автомобіль, воно складеться як паперова бумага. Оцей автомобіль ми точно не поїхали дивитися. І все це завдяки CarVertical. До речі, CarVertical, можете внизу, є посилання закріплене. Натиснув на котре, на саме посилання, ви отримаєте 20% знижку. Ну або ось вам промокод. Не втрачайте марно час, а ми поїхали оглядати наші три фаворити, обраних на сьогодні. Audi у нас по кузову. В принципі, якихось явних недоліків не видно. Видно, шильд кислайн криво приклеєний. Ось так стоїть, немає заводських наліпок тут поназу. Поріг трохи не на місці в нас ззаду стоїть. Гума більш-менш нормальна. По капоту є ось такі великі сколи підкрашені. Ну, він насфарбувався, пофарбований погано. Бо всюди видно ось такі нюанси. Їх тут дуже багато. Тут питання по зазору. Капот впирається в фару. Бампер, понятно, теж фарбований. Теж такі подпилинки видно. От раз, от два. Далі тут по зазору, по крилу теж є ось така потертість. Бампер тут не в зазорі стоїть. Отут фара впиралася у нас. Трошки капот тут стерчить. Лобове міняне в нас. По двері дверка теж у нас. Очами бачу, що фарбована. Ну, фарбована так, типа на 3 на 3 з плюсом. По порогу тут по цьому питання. Видно, кидається такий. От він. Приклеєний.
І оця отарочка у нас теж фарбована. Тут нічок трохи не по зазорам стоїть. Дренажик у нас тут забитий, видно. Задній бампер фарбований, шпакля тріскається. Тут бампер так само у нас стирчить наружу, треба ото туди вставляти. Ну, знімали, фарбували, на місце не поставили. Таких подряпин особливих нема. Ну, тут одна, до речі, достатньо глибока, не полірнеться. Тут же видно, набагато це все красивіше. Поріг вже так не хитається. По капоту 137, 148, 155. Дверка ця 240, 240, 242, 250. Далі ця дверка 265, 203. Також у нас фарбована. Далі, а отут у нас шпакля. Видно одразу 900, 1000, 500, 800. В общем, оця от частина. Десь тут у нас переходик в цьому місці. Приємно розкрашений. Я ще прибор навіть не дістав, але ось у нас перехід. Ну, тут точно воно фарбоване. Да, отут перехід у нас закінчується. О, 310, 400, 900, 1000, 1000, 1400, 1100. Чи залітало її тут нормально? Чи вирізали, чи не вирізали? Загадка, от вона. Бачите, як шкурили. Шкурили повністю, а не прокрасили під гумкою. Гумку тут просто так не зняти, тут вона під пластик западає. Але, в принципі, якість видно. Щось воно. При цьому, типа дверка аля не віднімалася. Ну, все зробили красиво. Але при такому пошкодженні вона в будь-якому разі окрашена з двох сторін, видно. 138 показники по цій дверці, тобто ця дверка не вона. А так тут, типу, на болтах заводські не прокраси. По болтам не видно слідів віднімання. Тут і постелі щось видно. Неправильно зібрано такі дірки. Так, ну подушка тут у нас стоїть, але видно, оце стеля. Така у нас якась розломана. А тут переходик по крилу, видно полоса. Багажник, в принципі, чистий. Та й немає, тільки кришечка оця от поломана. Крило оце фарбоване під прибор. По крилишку видно, що крутилося. Тут у нас по болтам все добре. Audi, це на ринку, по підкапотному простору. Ну, тут болтики пластиками у нас закріплені, то ми їх піднімемо. Подивимось, може вдасться зараз зняти. Да, є. Тут видно, підкручувалися болтики, зазори регулювали. Тут теж видно сліди торкання інструменту. Але крило при цьому оригінальне у нас Audi. Капот у нас не крутився. По підсилювачу бампера видно, що тут розбирали, крутили отвори. Так, тут у нас по патрубку пропускному все добре. Мотор помитий, видно, начищений. Вже видно, що клапанна кришка тут підтікає. Підтікати буде нормально, бо він помитий, і воно от прям мокре на стику з однієї сторони. Ну от з другої, да, от, в принципі, видно, що знизу масло ось воно. Телевізор у нас не оригінальний, це видно по недолікам по різного роду таким. Ось він вже ржавіє, в принципі. Крило це так само у нас віднімалося. Я вже далі туди по ці болти не полізу, воно оригінальне. Понятно, що воно тут вже як мінімум крутилося. Так незручно їх діставати, ну да, от вони. Геть іншого кольору болти. Фара 17-й рік, 17-05. Машина в нас 15-й. Так, по патрубкам нормально, по вентилятору тут теж все без питань. Volkswagen, Audi, видно по заводу, все крутиться. І цепок вже міняти треба. А так, герметики тут у нас все рідне, тут капот теж не крутився. Блоки на місці, проводка тут. Трохи це все так виглядає, якось тут воно припрятано, завернуто. Морду розбирали, просто нормально не дозбирали. По салону, по дверній карті є в нас пам'ять, є мертві зони, є підігріви, є складання. По сидінням боковинка ціла, підкрапання якісь щось, бо дірочка, бо пропал якийсь був. Подушка прощупується, тут б'ятини якісь на даху є, видно ось такі. Ось тут зі стелею щось не так. Там люк пищить, треба змащувати. Вшивки тут на місці.
тут принаймні розривів чогось такого не видно, але видно, що туди лазили, воно просто не в зазорах нас стоїть, отут як красиво все чітко. Друзі, що я можу підсумувати? Звісно, що я можу зараз вас і зморити і показати, що цей авто був заявлений, що він в дуже чудовому, класному стані, ну, дивлячись, з якого боку подивитися. Ну, тут треба констатувати факт того, що, по-перше, тут всаджена задня права частина, заднє праве крило, переднє праве крило, вся права сторона взагалі фарбована, шпакльовані самі проєми, відвалюється порог, на капоті відвлазить лак, ціпок, всі діла. Я навіть не згадаю всього того, що побачив Руслан. Так от, коли наш Руслан в чат скидує перше відео, там декілька кусочків, він скидує перше, і замовник каже: хлопці, все чудово, я зрозумів, не втрачайте марно час, треба бігти далі. І я хочу зазначити, що коли машина продавалася, вона була узазначена вся ціла. Ось отсюдова. І є запитання до подушок, котре у Руслана є претензії, що вони були стріляні. Ну, начебто не стріляно. По фотографіям ми бачимо, що машина перфекто. А по факту ми бачимо сліди від того, що там спрацьовувала безпека. Також ми розуміємо, що машина не мала бути фарбована з правої сторони. Окей, не мала бути сильно ремонтованою з правої сторони, бо нема там правої фари, а й чуть-чуть ушкоджене дійсно переднє праве крило. Про це дійсно хлопці заявляли, але ніхто не сказав про те, що там біда далі. І ось це наслідки того, що було ДТП і спрацьовувала там безпека, і автомобіль не дуже в гарному і цікавому стані, принаймні за ту цифру, за котру за нього просять. Але ми не втрачаємо марно час, ми розуміємо, що на цей автомобіль не треба більше витрачати час, нам не треба про нього далі дивитися на підйомнику. Все, стоп, машина, ми його залишаємо. І ми збираємось їхати на другий варіант, на другий екземпляр, але тут є один момент. Коли наш Руслан телефонує продавцю і чує, що це компанія «Одинавто», він каже: ніхто зі мною не домовлявся, я нічого не знаю, за мене взагалі за машину вже є передсплата, який автопідбор, ніякого автопідбору. Хоча попередньо наш замовник спілкувався з цією людиною і було погоджено, грубо кажучи, вчора вечором спілкуємося, погоджуємо, що сьогодні зранку ми приїжджаємо дивитися на цей автомобіль. Нема цього автомобіля. Окей, у нас в списку є наступний автомобіль, третій за нашим списочком, тому ми їдемо дивитися на цей автомобіль. І поки що наш замовник дивиться, а що ж є ще на ринку України, бо у нас залишається час на ринку України, на ринку Києва або Київської області, для того, щоб за світовий день поїхати подивитися щось ще. Ну, а ми поки що дивимося третій варіант. По кузову Audi, в загальному так воно виглядає, є деякі недоліки, є по цьому крилу питання, ну і ззаду по бамперу якісь потертості, м'ятини є, тут на крилі теж. Починаємо по бамперу, є тут косяки, є тут косяки, бо частково якось вона обклеєна була, тому що от клей видно, ось він, оце клей, притертість нас, тут по бамперу є притертість, тут понизу по бамперу притертість, тут гума, зима, бушка якась стоїть стара. По зазорам, в принципі, в нас все непогано. Камера розбита, вона не працює, камеру треба міняти. Тут по бамперу теж притертості, ну, десь ткнулись, походу, трошки передком. Стієчка ось ця крашена у нас. Тут сліди від пленки є, видно, процарапали. Тут, виходить, і перехід у нас є по лаку. Не знаю, видно, не видно його, але тут волна. І криша, як мінімум, теж в плівці була, і прорізали її ножом, коли плівку обрізали, вели, і лак прорізали. Форточка міняна, по зазору трохи стирчить оце крило, його воно віднімалося від машини, стирчить неправильною поставою. Заглушка по порогам є, по двері трохи бітумних плям присутньо, бампер тут знімався, робився, скло заднє теж у нас міняне. Воно, скоріше за всього, що розбивалося, да, тут воно фарбоване, оце от перехід видно. Тут такий білий, коротше, погано зроблено. Тонування теж купа пилу бруду. Тут бампер теж у нас не стоїть на місці, по кольору відрізняється з кузовом машини. Оце крилишко віднімалося у нас, видно.
від машини, отут на ньому цей дефект. Воно краще накрашене під прибор. Стійка оця так само крашена, у нас 230. Видно рознотон. Це такий більш синій якийсь колір, більш темний. Петля не віднімалася. І тут фарба на місці, дверка тут не знімалася. Тут у нас перехід оцей погано зроблений, видно. Отак от воно у нас. Сам проєм при цьому 108, 109, 109. Тут мені не подобається оця щілина. Тут це шумоізоляції. Болти, бачу, крутилися зверху, там болтик є. Задньому крилу дісталось сильно. 300, все зроблено. Камера цього не передає, але такі різного роду розводи, ритвини. По переходу, в принципі, зрозуміло, як воно красилося. Тут у нас теж все шпаклівкою перетягнуто. Скло тут міняне, форточка ця міняна. 7-й рік, 8-й рік. Кришка у нас теж фарбована. 99, 119. Тут 350 у нас пошпакльоване. А тут у нас он 59, 53, 63. Це занадто мало. Видно, оце розбиралося. Видно, вони такі повнуті кліпси. Ну, я впевнений на 100%, що кришка тут ця міняна. Тут, видно, трошки неправильно зібрана ця пластмаска. Отак, во, має бути, вставив я її на місце. Ха, болт не закручений. Тому ця не закривається штука повністю. От такий зазор. А болтик ось він у нас кривий. Видно, недокручений. Розбирався тут обшивка ця. Тут оці пластики у нас не на місці. І саме цікаве, зараз я покажу. Обшивку тут зняв. Яка в нас тут картина? Отаке воно тут все пожмякане, щось підварене. Отака тут картина. Такі нюанси. Отут у нас все варене. Видно, оця вся шуба, вона мокра, це все погрунтоване, таке воно побите, то там видно вода, дощик був, тут там калюжа прямо видно стоїть. От, видно ця водичка, видно тут цей ґрунт, герметики, ось воно все побите, то воно все роблено. По підкапотному простору тут же кліпси, видно Audi, оригінал. Так, ну по панельки тут красиво, видно теж вода у нас стоїть. Тут по клапанній аналогічно, видно достатньо сильно вже це все підтікає. По всьому периметру, також донизу, а плюс-мінус така картина, як у тому, аж вниз туди до ГБЦ біжить. Сама турбіна з того, що видно, сухо. Сальник колінвала, скоріш за всього, біжить теж понизу. От, видно, я впевнений, що теж його споласкували. Тут біля компресору видно масло. Коротше, вся передня стінка в нас біжить, клапанка біжить. По салону кермо, рідна упльотка. Видно, вся отака поцарапана. Насправді, ще в мене є питання до пробігу. Корейські машини взагалі дуже гарно зберігаються, а тут видно, потерта вся достатньо сильно. По дверній карті, в них, в принципі, особливо то по матеріалам нема недоліків, тільки що ото щось там розбивають, ламають. От видно ж теж, воно тут не на місці стоїть. Все, от щось тут теж в повітрі висить, непонятно. Це сліди розбору. Вшивка оця от теж, от воно якось не дуже правильно тут все стоїть. Друзі, я знову з телефоном, але тут мова не про Car Vertical. Я хочу зазначити, що на оцей автомобіль замовник зазначив, що состояння нового автомобіля не бітий. По факту, що ми маємо? По факту ми маємо то, що йому хтось там ех, може випадково, може не випадково, але засадив заднє ліве крило так, що дуже багато в автомобілі розтрощилося. Не оригінальне скло заднє. Окей, нічого страшного. Я нічого не маю проти якісного ремонту. І завжди, коли ми бачимо якісний ремонт, ми кажемо, що оце якісний ремонт, і дай Бог, щоб робили так всі. Але хтось написав з глядачів дуже класний і влучний коментар. Людей, що хочуть купити автомобілі з Америки, набагато більше, ніж у нас майстрів. Тому ми маємо отакі автомобілі. І да, цей автомобіль, він не з Америки. Цей автомобіль був пригнаний з Кореї, тому
Майже ніде по ньому інформації немає, і цей автомобіль, можна сказати, що він був не битий, не крашений, майже ідеальний. Хоча по факту там жаби квакають, розірваний був метал, що по бочині, що по низу, воно там склеєно, якось заварене, це не є якісний. Ну який нахер якісний ремонт, коли там всередині жаби квакають, там вже своя фауна живе. Тому, друзі, цей автомобіль ми точно не рекомендуємо до придбання, тому що, ну, коротше, не потрібно вам розповідати, ви самі все розумієте. Нам за це нести відповідальність, я хочу вночі спати спокійно, за те, що наші замовники їздять на нормальних автомобілях. Цей дрижпак не можна назвати нормальним автомобілем, цим паче за таку ядерну ціну. Доки ми роздивлялися цей автомобіль, наш замовник присилає ще одного автомобіля для того, щоб ми його оглянули. Тому що, правильно, не втрачаємо марно час і летимо на четвертий автомобіль, а по факту третій огляд. Audi, поза зором, капот не стоїть, ні зліва, ні справа, фари не стоять. Є там якась притертість знизу по двері. Коротше, вона вся крашена, окрім криші і кришки багажника. Задня права дверка міняна, задній прогін шпакльований, бампер почуханий. Пофарбована вона погано. Отак, зараз швиденько пробігусь. Тут, до речі, фара. Такі враження, що теж потіє. Вона, видно, висічена по зазорам. Ну, отак от тут. Чисто мізинець туди. Заходить, будь здоров, скло тут подряпане, бампер по зазору не стоїть, тріснута шпаклівка в нас. І вже, ну або фарба відлітає, зараз глянемо шпаклівка. Це жахливо, тут дивіться 800, 900, воно пошпакльоване, 300. І вже треба перефарбовувати. Капот теж змінений, фарбований, алюмінієвий, не оригінальний. У лобовому щось було і пішли тріщини усі боки. По зазорам є питання, капот стирчить у нас. Вище стійка 163, стійка фарбована, дверка 180, задня дверка, видно, болти кручені. Ця дверка крашена у нас з двох сторін, 99, тут прям недоліки видно по окрасу, ось такі 1600, 1600, тут риски такі видно. І переходик ось у нас він. Тут глянець, а тут мат. 1600, 900, 400, 500. Кулючку, отут от воно. Видно, фарба вже відвалюється. Гумка порвана. Тут подряпини по крилу є, такі підкрашені по кришці. Аналогічна у нас картина. Тут є. Кришки у нас немає, відкриття. Запаски є. Ніша тут нормально, герметик рідний. Тут у нас все добре. Тут по крилу теж видно, що це все розбиралось. У нас не на місці стоїть. Я думаю, що там картина буде аналогічна, як попереднього. Тут же болтики закручені. Ну і ця сторона, в принципі, 200. 200. Скло заднє. Неоригінальне, хук китайське стоїть. 18-й рік. Дверка ця теж у нас крашена. Аналогічно. Переход у нас тут видно. Речі, одразу по салону пробігуся. Тут такі прокурені місця є. Тут кавролін поломана, нема регулювання цієї тяжки. Теж, до речі, розбиралися, ось видно. Не заправлена у нас під цю обшивку стеля. Тверна карта теж, оце все потерте таке, забуцькана кришечка. Не відкривається нормально. Ця дверка теж у нас 300. Стійка теж крашена. Теж крашена і підшпакльоване це крилишко. 700, тут 1200, 300, 700, 800. По зазору тут біда. Бампер тріскається, бампер паяний. Видно, отак воно все зібрано. Диск теж такий побитий, покоцаний. Підкрилок тут порваний. Складання дзеркал нема. Є пам'ять сидінь. Водійське сидіння, видно, все. В принципі, вже мертво. Тут воно теж все потерте, кришечок і суфіксів жодної немає. Оці карти розбирали, все потріскалося. Кондьор не працює. Блін, ну це торпешник ще гірший, ніж попередній. Клапанку тут переусильнювали. Крило тут у нас Audi оригінальне. Капот крутився, капот не оригінал, капот тайвань, але алюмінієвий. По фарам кріплення отут паяні. Раз видно, по бамперу теж тут щось появилося. Фара не її, фара міняна, підсилювач тут загнутий. Видно, датчик радар у нас на хамута. Тут крилишко у нас позначень
вже нема шовного оригінального, воно не оригінальне. Панелька тут оця 400 700, вона ремонтована, шпакльована, видно те, що прям тріщина шпаклівки, клапан вентиляції теж, кажуть, міняли добре. Ну, тут ось щось воно біжить. Чим таке свіже, чи видно, що помити було. Перед тим, як я розповім про цей автомобіль, я хочу зазначити, що побачив особисто я. Враховуючи цю комплектацію автомобіля, я розумію, що замовник, він вже свідомо пішов на те, що він пішов в сторону якості автомобіля, а не в сторону комплектації. Тобто, щоб було зрозуміло, він же собі поступився в комплектації. Ну, я це відчуваю, я це бачу. Тепер, що стосовно самого автомобіля. Машина гірша, ніж всі оті, що було сьогодні оглянути. В рази гірше, от взагалі. Замовник був просто охірєвший, він був приголомшений, якщо українським нормальним словом, а не бідлявшою мовою, про стан ринку в Києві. Тому що бюджет нормальний. Машини, отак от дивися на них по ісходним даним, вони класні, мають бути. А по факту з'ясувалося, що будь-який автомобіль треба оглянути, тому що доки не оглянете, ви не розумієте, в якому він дійсно стані цей автомобіль. Тому що от купить отаке, де жаби квакають, то потім, ну, ваші діточки можуть там кораблики пускати або там рибок розводить. Воно вам треба. Ну, тут немає щастя для людини. На даний момент з людиною ще ведеться комунікація, тобто крапка в цій історії ще не поставлена. Але історія на цьому закінчується для вас, але не для замовника. У мене на сьогодні все, хоча ні, не все. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені цікаво дуже побачити, який відсоток людей купив собі автомобіль просто так, мається на увазі, маючи певну суму коштів, пішли на базар, купили автомобіль і їздите, вам пощастило. Мені дуже цікаво, який це відсоток людей. Хочу це побачити. Буду вам дуже вдячний за ці коментарі. Тепер у мене сьогодні точно все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «Динавто». Всім удачі на дорогах, всім удачі з автомобілями, всім пока-пока.